Цей навчальний рік хоч і не почався, але запам'ятається надовго. Не дітям, радше батькам. Скупити все необхідне для школи вкрай дорого. Наприклад, для дівчинки ціни на блузку стартують від 150 гривень, двійка обійдеться у 700 гривень. Ціни на щоденник можуть доходити до 100 гривень. Продавчиня Оксана каже, міцний ранець для першачка чи красивий для старшокласника коштуватиме до 400 гривень. Не такі якісні речі дешевші, та й ті не всім по гаманцю. Якщо в прошлому году було рюкзак, можна було купити за 200 гривень, цьому году він 400. І зрідки купляють, ну дивляться на дешевку, тобто дивляться на той товар, який вже в нас переоцінений. Батьки Даринки намагаються не економити, бо дуже люблять свою доньку. До матеріальних труднощів готові. Ми бачимо, що дорожче воно стало. Ну що ж, за все треба платити, тому за свободу треба платити. Для декого зібрати дитину до школи вкрай складно. Такі витрати просто не по кишені біженцям, адже скуповувати речі до школи часто доводиться з нуля. Зібрати їх дітей до школи допомагають волонтери та благодійники. Причому їх допомога не лише матеріальна. В центрі готують малечу до школи. Дітки, які в цього року будуть йти 1 вересня в перший клас, ми їх готуємо до цього. Це і читання, і математика, і заняття з розвитку логіки, і англійська мова початкового рівня. Всі ці послуги надаються безкоштовно. Кожен робочий день центру розпланований. Заняття, підготовка до школи, розвиваючі ігри. Соціальні працівники центру надають консультації. Є навіть окрема кімната, в якій можна залишити дитину поспати. Кожен, хто потребує допомоги, може прийти до центру на Монастирській, 32. Наразі тут малюки з Донбасу. Серед них Софійка. Вона приїхала з Макіївки. Говорить, їй тут дуже подобається. Любить бавитись у м'яч, це дозволяє їй відволіктись від долі маленької переселенки. Та найголовніше, вона зустріла тут нових друзів. А ти подружилась тут з дітками? Да. Да? Она подружилась с тобой с ним. Да? Вы теперь её лучшие подруги. Её зовут Марина, меня Лена. И вы, наверное, лучшие подруги уже, да? Ну да. Біженцям не вистачає основного, говорить психолог центру Світлана Большева і закликає всіх небайдужих допомогти. Більшість батьків не в змозі придбати повністю канцтовари, шкільну форму, рюкзаки. Це дуже зараз дорого коштує. І тому, знову ж таки, ми просимо, звертаємося до небайдужих людей, організацій. Можливо, просто хтось захоче сам принести це канцелярські товари. Все те, що потрібно школярику до 1 вересня. Тож стара шкільна форма, з якою виросла ваша дитина, чи канцтовари, що припадають кулом у шухляді, можуть стати неабиякою підтримкою для переселенців.